Sure. Okay, and then we'll go there. Okay, good. Okay. Дякую. Хорошо, я... Actually, do I need the microphone? Because we are... Oh, because you're broadcasting. You're broadcasting Yeah, real okay. time and also Okay, recording. okay. Смотри, там... Окей. Welcome everyone to the Kyiv School of Economics. Доброго дня всім, вітаю у Київській школі економіки. Нам дуже приємно сьогодні приймати пана професора Лоренса Болла. Your faculty at Johns Hopkins, І ваш Department of факультет Economics, and на кафедрі you work extensively Університету Джона Гопкінса займається якраз питаннями банківської справи. Ми щойно спілкувалися з Центробанком, з НБУ, з Сергієм Миколайчуком. І ми знаємо, з ним обговорювали два правила, яких ми розбираємося. Тобто це конференція, яка буде проводитися післязавтра, у п'ятницю в НБУ, і також про ваше правило. Сьогодні ви будете говорити про те, чим можуть займатися сьогодні центробанки, і ми цього дуже чекаємо. Thank you. All right, well, I'm very happy Дякую. to be here. Дуже радий бути тут з вами. Microphone okay? Мікрофон нормально працює. Так, щось там з мікрофона несеться якийсь звук. So I'm very glad to be here. Дуже радий тут бути. I learned a lot about, Я дуже багато чого дізнався про економіку України сьогодні. Ой, щось воно репить. Okay. Буквально одну секунду, щось якісь технічні питання виникли. Okay. Okay, I'm very glad to be here. Дуже радий бути тут з вами. Що ж таке? I've learned a lot about Багато чого Ukraine's дізнався economy про економіку today, України and сьогодні. I will try to return the І favor by talking a little bit about спробую розказати economies, дещо that I про know різні something about, економіки, про які дещо знаю, в яких розбираюся, включаючи Єврозону, Японію та США. My talk is going to be based Я on, буду говорити на a report основі that I did, звіту, який я підготував, published, і він був last опублікований у минулої осені by the Graduate Institute at Geneva, у Geneva, інституті Женеви, which I did with several co-authors. де я містилося кілька співавторів. Патрік Ханаген, це колишній керівник Центробанку Ірландії, Сігні Кростров, вона працювала в Національному банку Швейцарії і в Міжнародному валютному фонді, і Джозеф Кегном з Інституту економіки. Цей проект був мотивований тим фактом, я впевнений, що ви про нього знаєте,
що у розвинених економіках, таких як Єврозона, Японія, США, Швейцарія та інші, для більшості часів з 2008 року, коли відбулася фінансова криза, відсоткові ставки були близькі до нуля, а іноді й негативні. І центробанки опинилися в такій ситуації, що економіки стикнулися з слабкостями, їм треба було стимулювати економіку, і таким чином центробанки почали стимулювати економіку за рахунок зниження відсоткових ставок. Не можна було, в принципі, нижче нуля їх опускати, і це призвело до дебатів з приводу того, що треба робити з тими відсотковими ставками, які опустилися нижче нуля. Чи є ще якісь інструменти та способи, яким чином могли б центробанки стимулювати економіки при негативних відсоткових ставках? Для того, щоб більше вам показати цю картину, я вважаю, що це якраз та картинка, яка графічно показує, що відбулося. І ось тут основні економіки світу, ті, що знаходяться в авангарді. Цей графік показує загальні дані про короткострокові відсоткові ставки з 80-го року. І в кольорах ви можете побачити, що відбувалося з відсотковими ставками, які спадали. От бачите, що жовте і темно-червоне та жовте пояснює те, що тут ставки йдуть нижче 1, 2 і 3% відповідно. Японія десь років з 10 випереджувала усіх, бо вони перейшли вже в червону зону, ближче до нуля ще на початку 90-х. Але зі світовою фінансовою кризою 2007-2008 років відсоткові ставки наблизилися до нуля у самих розвинених економіках. І бачите, що тут дані показані до 2015 року, але все, що сьогодні у Сполучених Штатах ставки все ще наближені. Тут політичні зараз ставки відбуваються десь на 3/4 одиниці, а у Японії все ще ставки є негативними. Тобто ми все ще живемо у світі, коли відсоткові ставки обмежуються якраз нижнім обмеженням до нуля. І навіть сьогодні у багатьох розвинених частинах світу є бажання все-таки більшого стимулювання, але знову-таки, коли ставки близькі до нуля, деякі люди дуже песимістично ставляться до того, чи є взагалі якісь інструменти в руках нацбанків для того, щоб стимулювати економіку. Аби вам дати загальний огляд цієї теми, ми почали вважати, що є кілька механізмів, які можуть бути застосовані національними банками для стимуляції економіки, навіть при наближенні відсоткових ставок до нуля. Багато з таких були розроблені політиками і науковцями. Ми маємо тенденцію думати, що недоліками такої політики зазвичай дуже перебільшується. Якщо Нацбанк, наприклад, має бажання стимулювати якимись механізмами економіки, і вони мають всі необхідні для цього важелі, навіщо тоді закривати економіку і заставляти її стояти на місці, навіть якщо відсоткові ставки наближені до нуля? І ось в основному цей документ показує ситуацію у розвинених економіках. У більшості економік, що розвиваються, включаючи Україну, звичайно, це не є проблема, оскільки у вас відсоткові ставки багато вище нуля. Тобто це не є для вас проблемою. Однак, я вважаю, що ця тема є дуже актуальною для країн, що розвиваються, принаймні з двох причин. В першу чергу, звичайно, те, що відбувається у просунутих економіках, має також вплив на економіки, що розвиваються. Я впевнений, що ви це знаєте краще, ніж я. Що країни, що розвиваються, і фінансова криза, велика рецесія, яка почалася у великих країнах і розвинених, мали також негативні впливи на країни, що розвиваються. Також я вважаю і хочу відстоювати свою думку, що при відсоткових ставках близько нуля просунуті економіки знаходяться під великим ризиком, оскільки якщо є якісь негативні шокові явища у майбутньому, якщо нічого з цим не робити, якщо не міняти споживчу різну політику, то це може призвести певним чином до певних хронічних захворювань в економіці. Також
Я думаю, що те, що сталося з країнами високорозвиненими, може також стати таким дзвіночком для країн, що розвиваються. Аби піти дещо далі у цій темі, я вважаю, що фундаментальною причиною, чому ця проблема нижнього обмеження відсоткової ставки має свої причини. З 60-х років центробанки розвинених країн зосередили свою увагу на зниженні інфляції. Отже, у Сполучених Штатах, Європі та Японії ще у 70-х роках стався такий травматичний період, коли інфляція сягнула рівня 10%, і центробанки мали тенденцію думати, що найбільша проблема, з якою вони стикнулися, це інфляція. І центральний фокус усієї політики був направлений на обмеження цієї інфляції. Отже, монетарна політика чи грошово-кредитна політика з 80-х років була зосереджена на великих кампаніях по боротьбі з інфляцією. І ці кампанії мали свій позитивний ефект, і, напевно, занадто позитивний. Отже, інфляція вже настільки опустилася, що ми стикнулися з іншою проблемою, коли відсоткові ставки занадто впало, і нижні обмеження вже стали реальною проблемою. Це, в принципі, призвело, в свою чергу, до економічної стагнації. У багатьох країнах, що розвиваються, я вважаю, що політики дуже часто дивляться на центробанки розвинутих країн і збирають різні докази та кращу практику грошово-кредитної політики. І чи можемо ми у своїй країні, що розвивається, зробити таку саму політику, яка буде дуже подібною до тієї політики, яка проводиться розвиненими країнами? В деяких випадках це добре, в деяких випадках є певні уроки, які можна позитивно для себе винести від країн розвинутого блоку. Але я думаю, чого треба уникати? Справді, це занадто великий ентузіазм у боротьбі з інфляцією. Я думаю, що років через 10-20 у нас вже дискусія піде зовсім по-іншому, бо Україна вже буде в цьому списку. Я був дещо запевнений, спілкуючися з представниками НБУ сьогодні, що є якісь середньострокові цілі по інфляції в 5%. У Польщі щось там відсотків 2. В деяких країнах Східної Європи там інфляція складає 2-3%. І це, я вважаю, ставить перед ними ризик, оскільки такі проблеми ми вже бачили у розвинутих країнах. Добре. Я думаю, що я вам розкажу дуже коротенько про загальний характер цього документу, наскільки можна буду відповідати на ваші запитання. І ми з вами поспілкуємося, оскільки не хочеться виступати на самоті. Знаєте, я, напевно, після вчорашнього перельоту дуже забагато говорити не зможу просто. Отже. Ось давайте я вам розкажу дещо про таку проблему нижнього обмеження, з якою стикнулися розвинені економіки. Я дещо тут замалюю на дошці, бо тут дещо криптографічно все показано. Оце мені вже буде складно підглядати у свої шпаргалки. Перепрошую. Дякую вам. Але мікрофон краще ближче тримати. Один документ, який би я вам рекомендував, він не мною написаний, він досить свіжий. Дуже багато зараз йому приділяють уваги в Сполучених Штатах Америки. Та я спробую сам потримати. Дякую. Перепрошую, бо я часто в мене щось з рук падає. Був документ напрацьований Майклом Кайлі та Джоном Робертсом, які працюють у Федеральній резервній системі. Нещодавно опубліковано було цей документ під час конференції у Вашингтоні.
Це було у березні цього року. І дуже багато було резонансу у Сполучених Штатах, тому що вони зробили модель для прогнозу діяльності Федеральної резервної системи. І вони поставили запитання: якщо ФРС продовжить таку політику, яку вона зараз проводить на сьогодні, що в принципі націлена на інфляційні очікування у 2%, і відсоткові ставки будуть підніматися чи спадати, відображаючи коливання на ринку, наскільки збільшаться ризики стикнутися з нижніми обмеженнями чи нульовим порогом зниження номінальних відсоткових ставок. На сьогоднішній день політика ФРС виглядає таким чином. Відсоткова ставка буде близька нулю чи дорівнювати нулю 35-40% часу, рухаючися вперед. Оце відхилення від, в принципі, традиційних положень у Сполучених Штатах. Багато економістів у ФРС кажуть, от був такий епізод у нас, коли економіка зіткнулася з нульовою ставкою, і це призвело до великої рецесії і незвичайної фінансової кризи з усіма витікаючими обставинами. От у нас в 30-х роках була депресія, криза була у 2008 році, але ці моменти відбуваються лише раз на 75 років, то, можливо, через 75 років буде ще якась криза, але нам не треба про це зараз піклуватися років 10-20 принаймні. Отже, ми зараз відновлюємося після рецепції і повертаємося до business as usual, чи, як вони кажуть, бізнес як завжди. Кайлі Робертс визначив наступне. Знову таки, ці хлопці, вони з ФРС. Вони не якісь радикальні економісти чи критики ФРС. Вони просто використовували ФРС задля своєї прогнозної моделі. Вони знайшли такий механізм, що рецесія відбувається раз на 75 років, і саме тому відсоткова ставка дорівнює нулю. У Сполучених Штатах навіть у невеликих рецесіях відбувається обнулення ставки. Хай буде криза раз на 70-75 років, але деяка рецесія може прослідковуватися і в інші часи. Подивіться на останні 50 років на економіку США. Рецесія відбувається чи має місце раз на 7-8 років. Вона відрізняється від великої рецесії, але все одно тисне це все на нульову ставку. Подивлячись на ці всі роки, коли, в принципі, ставка дорівнює нулю, і це певний час відбувається тривало, все одно, я думаю, що такі факти будуть, і це буде одним з обмежень нашої економічної діяльності та розвитку. Я би вам рекомендував, щоб ви пошукали цей документ пана Кайлі та пана Робертса, бо він дуже багато уваги привернув до себе. Вони проводять дуже різні кількісні вправи, розрахунки, дуже складні моделі прогнозування. Але я вважаю, що ви можете дуже чітко побачити основні позиції. Я не буду весь документ з вами розбирати, їхню всю прогнозну модель, але буквально зосереджу увагу на кількох рівняннях, коли ми інтуїтивно зможемо з вами побачити, чому США та інші розвинені економіки дотримуються, намагаючись дотриматися рівня інфляції 2-3%, цим самим сприяють обнуленню відсоткової ставки. Я, здається, пам'ятаю, але зараз ми побачимо.
Ви, напевно, вже можете це побачити. Це одна з версій правила Тейлора. Він, до речі, сам буде виступати під час конференції протягом цього тижня. Багато з вас про це вже знають. Це правило, яке описує політику ФРС з 80-х років і аж до 2008 року, коли економіка стикнулася з нульовою ставкою. Тому ставка у Сполучених Штатах – це нейтральний реальний показник плюс інфляція. І коли інфляція йде вище цілі, і йде підвищення відсоткової ставки, і чого ж є така дірка? Чого нуль означає, що в результаті ми маємо потенційне обмеження зростання. В іншому випадку економіка перегрівається і стикається з рецесією, маючи дуже низький потенціал. Основне тут те, що Джон Тейлор, йому, в принципі, це все не подобається, тому що ось тут в загальній офіційній версії цього правила ставка вказується на 1,5%. В принципі, це наближено до того, що робить ФРС. Але деякі люди і спеціалісти кажуть, що саме так виглядає правило Тейлора. І там є ще спеціаліст Дженет Єлен. Вона каже, що це правило, яке справді впливає дуже сильно і показує реальну картину зростання економіки чи її спаду. Ще одне рівняння, яке хотілося б показати, яке я буду використовувати, це крива Філіпса. Отже, крива Філіпса є рівнянням, яке показує інфляцію з реальним продуктом. Проводилися дослідження щодо кривої Філіпса в Сполучених Штатах. І аби скоротити цю всю довгу історію, це, в принципі, рівняння, яке показує ці всі дані. Саме тому ми віримо, і це ще раз підтверджує той факт, що інфляційні очікування вже довго прикручені до цілі у 2%. Отже, оцінюючи, якраз інфляція дуже сильно прив'язана до цілей інфляційних очікувань та цілей, які ставить перед собою ФРС. І якщо у нас є негативний обсяг виробництва, чи у виробництві є діра, то 0,25 буде реалістичним коефіцієнтом в даному рівнянні. Буквально ще пару рівнянь для того, щоб довести свою точку зору. Якщо взяти криву Філіпса, ми можемо замінити це і сюди перенести у правило Тейлора для зниження рівня інфляції. Так, щоб я правильно вказав цифру. Ось І дорівнює зірочка І плюс R плюс 1,3 і множимо на обсяг виробництва.
Отже, тут говориться про наступне, що при збільшенні розриву між фактичним та потенційним обсягом виробництва ми бачимо, що це впливає напряму на відсоткову ставку у правилі Тейлора, і також у кривій Філіпса це також доводиться. У цьому рівнянні ми можемо поставити запитання. Т означає Тейлор. Це розрахунок відсоткової ставки за правилом Тейлора. Можемо поставити запитання. Коли відсоткова ставка може опуститися до нуля? І знову таки, що може тиснути на відсоткову ставку до нуля? Це якраз спад економічного розвитку, при якому обсяг виробництва і спад виробництва падає, фактичний падає перед потенційним. Тобто є розрив між потенційним і фактичним обсягом виробництва. Це може статися, якщо, наприклад, обсяги виробництва дуже сильно спадають. І якщо ми зазначимо, відсоткову ставку як 0, то ми можемо тоді поставити запитання, наскільки мають впасти обсяги виробництва, щоб потягнути відсоткову ставку на 0. Може, я арифметику правильно зробив, може ні, побачимо. Якщо спад виробництва буде 2,2%, мінус 2,2% приблизно, або якщо, наприклад, на 2,2% обсяг реального виробництва менший за потенційне. Що можна з цього всього винести? Якщо відбуваються процеси рецесії, які, в принципі, тиснуть на інфляцію і на промислове виробництво, то за правилом Тейлора ми можемо побачити, коли відсоткова ставка зможе вдарити до нуля. Важливо тут те, що обсяг виробництва не набагато має впасти. Якщо я вам скажу, що, наприклад, змінна буде складати у обсязі виробництва всього 2,2%, це досить незначне економічне спадання, але все одно відсоткова ставка може впасти до нуля. У Сполучених Штатах зараз використовують правило Окена. Правило Окена говорить нам про наступне. Тобто відхилення безробіття від базового показника складає десь половина помножена на спад промислового виробництва. Тобто безробіття падає, і навпаки обсяги виробництва ростуть. Тобто 2,2% це буде означати, що безробіття перевищує природній свій рівень на 1,1%. Це дуже незначні економічні коливання. Знову таки, якщо подивитися на історію США за останні 50 років, ви побачите, що були часи 8 рецесій, і 7 з 8 у 7 з 8 випадків рівень безробіття виріс більш ніж на 1,1% порівняно з природнім базовим рівнем безробіття. І у більшості випадків рецесії підвищення рівня інфляції є набагато більший за 1% з лишнім. Головне тут в тому, що все дуже просто. Для того, щоб відсоткова ставка повернулася до нуля, якщо не можна буде стимулювати економіку, нам достатньо буде всього невеличкої рецесії або збільшення рівня безробіття буквально на одну відсоткову позицію. І саме тому дослідники, такі як Кайлі та Робертс, про які я казав раніше, вони побачили, що якщо така волатильність в економіці має місце,
і ми вже це в американській економіці бачили, то у багатьох з цих випадків відсоткова ставка дорівнюватиме нулю. Хочу ж про ще один момент розказати, чи є зараз наразі питання чи коментарі. Прошу, але в мікрофон. Без мікрофона синхрон не буде працювати. Ну, бажано його ще вимкнути, а так, в принципі, все добре. Коли інфляція перевищує цільові показники, то, звичайно, і відсоткові ставки будуть рости. Зараз ми бачимо у Сполучених Штатах, що інфляція нижче 2%. І, в принципі, ситуація зараз абсолютно протирічить тому, що говорить правило Тейлора. Дуже цікаве запитання. Я думаю, що ви маєте на увазі, що якраз ФРС відхиляється від правила Тейлора, тому що відсоткові ставки ростуть, а, в принципі, інфляція спадає. За розрахунками більшості спеціалістів, ФРС відхиляється зараз від правила Тейлора, але в протилежному напрямку. Незважаючи на те, що зараз ставки підвищуються, вони все одно нижчі за за ті показники, які можна вирахувати, використовуючи правило Тейлора. Це питання дискусійне. Коли ми говоримо про сьогоднішню ситуацію, хай це буде травень 2017 року, Сполучені Штати Америки, ці моменти... я перепрошую. Я ще один момент забув. Я забув сюди включити ще один крок, який це рівняння зробить вірним. Ось інфляційні очікування 2% і реальна відсоткова ставка в 1%. Це цифри необхідні для того, щоб рівняння стало справедливим. Перепрошую, я забув тут один крок вказати. Сьогодні, якщо припустити, що інфляційна ціль 2, а інфляція 1, я думаю, що спад економіки буде складати, спад виробництва буде дорівнювати, в принципі, близько нуля. Я не знаю, чи це буде відповідати дійсності. Якщо тут у нас 0, то в залежності від того, як ви вимірюєте інфляцію, вона буде нижчою 2% цілі, що поставлено в цілях, але не набагато. Далі. Тут ми 2 плюс 1 плюс половинка помножено на 0,5 дасть нам за правилом Тейлора, скільки десь відсоткова ставка 2,75. Знову таки, вона буде вищою за 0, але все одно ставка зараз 3/4 від 1%. Ну, ми можемо Джона Тейлора, власне, спитати напряму. Я думаю, він скаже вам таке. На сьогоднішня політика ФРС більш експансійна, тому що ФРС має слідувати своїм правилам, а їхнє правило каже таке, що ось така має бути ставка. Отже, сьогоднішня ставка нижче одиниці дуже занизька. Ті, що приймають рішення в ФРС, вважають, що економіка все ще знаходиться у хиткому стані і є ризик спадання до рецесії в присутності якихось певних ринкових потрясінь. Отже, нам у цей період часу потрібно відновлюватися від рецесії, таким чином формуючи ставку нижче за правило Тейлора. Ну, я думаю, що я відповів на ваше запитання, чи не так? Давайте будемо рухатися далі і дещо більше поговоримо про тематику нашої сьогоднішньої зустрічі. До речі, тут ось ще один є графік, чи графіки. Тут ілюструється
яким чином нижнє обмеження, оце нульове, впливає на грошово-кредитну політику та економіку в часи рецесії. На цих графіках ми бачимо ставку ФРС, і ось рівень безробіття відхиляється від свого природнього показника. І ось є в нас рівень інфляції на 4-й квартал. Пунктиром показана реальна історія. Отже, ставка ФРС досягла нуля у 2009 році і знову наближається до нього у 2015-му. І ось червона лінія показує, що якраз ставка падає і зараз становить менш, ніж очікувано. Синя лінія показує те, що якби ФРС слідувала правилу Тейлора, то тоді, в принципі, ситуація виглядала б по-іншому. Чи буде для ФРС взагалі ефективно, якщо рівень ставка досягне нижче нуля? Який це буде мати вплив на економіку? Враховуючи обсяги рецесії, беремо таке правило і враховуємо той факт, що спад виробництва вже нижчий за нуля, став негативним. Відповідно до правила Тейлора, ставка ФРС піде вниз відсотків на 6 у 2009 році. Кілька дослідників, яких ми часто цитуємо у своєму звіті, також віднайшли подібні результати. Якби ФРС слідувала правилу Тейлора, то відсоткові ставки знизилися б ще більше. І ми зробили таке моделювання, симуляцію того, який може бути ефект на рівень безробіття та інфляційні потрясіння. От негативні відсоткові ставки, при них рівень безробіття дещо підвищиться, але в принципі має потенціал до швидкого відновлення і стане знову на місце. У такі періоди 2012-2013 років рівень безробіття міг би бути досить наближений до природних показників, якби, в принципі, ФРС вдалося підняти дещо відсоткові ставки під час рецесії. Різниця між червоною та блакитною лініями є вимірюванням тих негативних впливів від нульових порогів зниження номінальних відсоткових ставок. Отже, знову таки, є дуже багато нюансів у цьому великому звіті, буквально кілька я зазначу для вас. Знову таки, я цю роботу проводив з кількома співавторами, і нам призначили напрацювати такий звіт з приводу того, що треба робити, якщо ставка вдарить по нулю. От якраз є в нас прихильники кількісного грошово-кредитного послаблення чи пом'якшення. Кажуть, що якщо пом'якшення було б більше, то відновлення відбулося б значно швидше. Сігні Крокштрап, вона з Швейцарії і стала реальним першопрохідцем у подоланні проблеми нульової відсоткової ставки. От, бо вони стикалися з проблематикою негативної відсоткової ставки, десь 0,75 мінус, і навіть мінус одиниця і нижче. І Джозеф Геньйон, він також є прихильником кількісного послаблення чи пом'якшення грошово-кредитного регулювання. Отже, він говорить часто про те, що інфляційні цілі треба ставити вищі, і це могло б допомогти економіці у швидкому відновленні чи швидшому відновленні.
А зазначення вищої очікуваної чи інфляційної цілі, тоді це, в принципі, дасть більше простору для зростання відсоткових ставок. Ну, в принципі, оці мої співавтори здебільшого схиляються до принципів пом'якшення грошово-кредитного регулювання. Насправді, я думаю, що ми досягли компромісу, оскільки, на нашу думку, нижнє обмеження чи нульовий поріг зниження номінальних відсоткових ставок могло б дещо пом'якшити процеси рецесії, бо без цього, я думаю, що була проблема набагато більш серйозна, і ми б з нею стикалися частіше. Враховуючи, наскільки велика була проблема, ми вважаємо, що Центробанк має використовувати будь-які інструменти, які є наявними, для того, щоб подолати існуючі проблеми. Я думаю, якщо б співавтори цього звіту керували такими структурами, як ФРС чи Євроцентробанком, я думаю, що інфляційні очікування вони підвищили. Знову таки, я можу дуже багато про це розповідати. Дозвольте мені враховуючи те, що з усіх варіантів можливих вирішення проблеми, в принципі, це підвищення інфляційних цілей. Ми можемо про це дещо поговорити і потім вже провести дискусію. Знову таки, досить є очевидним той факт, що більш високі цілі по інфляції могли би зменшити вплив від нульового порогу ставки. Якби вони були на рівні 2-4%, у мене розрахунків зараз з собою немає, проте подивіться, спад виробництва, який необхідний для того, щоб забезпечити ставку в нуль, він буде більш негативним, тобто більший буде зазор. Якщо інфляційна ціль складає десь, ну дивіться, ще як на це можна подивитися. Якщо R-зірочка і нейтральна ставка 1%, інфляційна ціль складає 2%. У довгостроковій перспективі номінальна ставка відсоткова буде це 3%. Це номінал. Якщо, наприклад, є у нас 3% пункти, в той же час, якщо поміняти це все на четвірку, інфляційну ціль, 1 плюс 4 – це 5, і знову таки ми проводимо певну симуляцію для того, щоб довести це, але тут все дуже просто. Треба просто більший спад. Якщо, наприклад, інфляція починається з 5, тоді, щоб це все продавити до нуля, у нас є більша подушка для захисту від дуже великого спаду промислового виробництва. Ну, останній момент, про який хочеться сказати. Я не знаю, як ви ставитеся до інфляції тут. Я можу від вас отримати цю інформацію, маю таку надію. Для більшості аудиторій у Сполучених Штатах чи в Єврозоні сама думка про інфляційну ціль у 4% чи навіть у 2% є досить радикальною. Це останній момент, про який я хочу вам розказати. Культура грошово-кредитної політики в Єврозоні та в США знову таки була
Дуже багато культурницького мислення базується якраз на досвіді 70-х років, коли люди будуть говорити вам про історію грошово-кредитної політики в США ще 70-х років. Історія буде червоною ниткою протягувати таку інформацію, що ми зробили здоровенну помилку, що ми припустили таку інфляцію вище за 10%. Це була справжня катастрофа. І в нас був герой, який прийшов і поборов інфляцію. Зараз вона у нас низька. Але найбільшим кошмаром було б, якби ця інфляція до нас повернулася у 2 цифри в двозначному порядку. І знову таки люди кажуть про те, що інфляція стане неконтрольованою і так далі. Отже, це таке традиційне мислення, що треба постійно боротися з інфляцією. Але знову таки, будь-яка хороша ідея, так само як і ідея контролю інфляції, може дуже далеко зайти. Є така ідея, що інфляція має залишатися на рівні 2% максимум. 2% – це дуже цікава цифра. Ви, напевно, знаєте, що 2% – це стала норма для багатьох центробанків розвинених країн світу. ФРС також має таку ціль інфляційну 2%. Євроцентробанк каже близько до 2% і не більше. Коли Швеція поставила собі таку інфляційну ціль ще у 90-х роках, вони сказали, що ми будемо досягати 2% інфляції максимум. І чому ми хочемо вийти на 2%? Тому що у всіх інших також є 2%. Отже, це, ймовірно, є хорошою ціллю. Інших причин вони не знайшли. Отже, на основі того, що роблять центробанки, ви можете побачити, що хтось там колись розрахував через своє дослідження, що 2% – це оптимальний рівень інфляції. Це ніби як на скрижалях вже написано, ніби сам Бог про це сказав. Але є дуже багато інших досліджень, які це ще раз підтвердили. Саме так, тому це стало вже традицією – виходити на рівень 2% інфляції. І якраз, якщо рівень інфляції підвищується за 2%, тоді кажуть, що це дуже небезпечно. Ця історія може, до речі, бути цікавою для цієї аудиторії, оскільки Україна є частиною колишнього Радянського Союзу, чи була. Ви знаєте, Принстон, його колись, пана Принстона, призначили в 90-х роках віце-президентом ФРС. Це була історія з Вотергейтом, якщо пам'ятаєте. Вотергейтська криза, він багато в своїй книзі про це розказує. Він говорить про те, що Ален Блайндер, якого знають як ліберального економіста, у нього були люди в команді, які казали взагалі і ставили під сумнів його призначення на цю посаду. Чи є він достатньо кваліфікованою людиною для цієї посади? От переглянули записи Алана Блайндера і подивилися, що щось там не сподобалося в його писанині, і персонал тоді сказав так. Та ні, ви не слухайте того хлопця, він комуняка. Він завжди підтримує підвищення рівня інфляції і каже, що тут ніякої проблеми немає. В будь-якому разі, я цей анекдот часто розказую, що ніби як комуністи завжди не проти дещо вищого рівня інфляції. Але взагалі традиційне мислення складається з того, що якщо більше 2%, то це вже небезпека. Для того, щоб говорити коротше, можу сказати, що ніхто не зміг так і успішно визначити, чому 3-4% інфляції гірше, ніж 2%. Всі знають цю історію.
про Пола Вокера, який поборов інфляцію і став героєм за це. Але чого ми не знаємо? Перемога над інфляцією означала наступне. Після інфляції 10% у 70-х, завдяки Полу Вокеру, інфляція стала нижчою за 4%. Ніхто не казав, чи це багато, чи мало. Все одно завдяки певним грошово-кредитним грошово-кредитним інструментам вдалося досягти показники зниження інфляції десь до 4% ще у 80-х роках. І з того часу інфляція ще впала до 2%. І зараз всі кажуть, що 2% – це прийнятно. Але ніхто не говорить про те, чому саме 2% є оптимальним показником. Знову-таки, ми можемо про це говорити, але я думаю, причин небагато думати про те, що якщо ми підвищуємо інфляційні очікування до 3, 4, 5% навіть, буде дуже високо нести загрозу чи небезпеку для економіки у чистому вигляді. Саме тому я думаю, що актуально може бути для України. Для України може бути актуально те, що якщо Нацбанк знизить рівень інфляції до 5% за 2-3 роки, то я думаю, що Центробанк може заявити про свою перемогу і буде офіційне відзначення цього на національному рівні. А якісь американці там приїдуть і скажуть, а ні, у хороших центробанків інфляція всього 2%, то ви не святкуйте нічого поки що. Але вам треба на це дуже активно дивитися, чи треба взагалі опускати інфляцію до такої низини. Зараз відкриваємо ми можливості для питань та відповідей, але лише в мікрофон. По губах погано читати зі спини. Дякую за те, що ви виступили. Ви сказали про можливість підтвердження Мені цікаво почути про ті механізми обґрунтування. Отже, якщо коротко говорити, до років 3-4 тому вважалося, що 0 – це дуже негативна ситуація щодо відсоткової ставки. Смішно те, що дуже часто самі неспеціалісти в економіці кажуть, що негативна відсоткова ставка означає наступне. $100 поклав у банк, якщо у вас мінус 1%, то ти отримаєш через рік $99. Люди вважають, що це повне безглуздя. Дуже набагато простіше теоретично довести можливість негативної відсоткової ставки. Але часто так буває в економіці, що можна теоретично щось довести, але на практиці виходить зовсім не так. Отже, коротка версія полягає в тому, що сіла низка нацбанків, самі занизили свої ставки нижче нуля. У Сполучених Штатах ставки зараз позитивні. Я зараз зранку подивився, що Євроцентробанк за рівнем депозитів складає мінус 0,4, а в Японії також нижче нуля. Швейцарський національний банк 0,75 мінус. Я не впевнений з приводу того, що ви кажете про кредитні ринки і їхню зараз поведінку. Деякі люди говорять про те, що так, можливо, зниження можливе відсоткової ставки нижче нуля. І аргумент тут може таким бути, що нічого в цьому жахливого немає. В нашому звіті ми якраз розглядаємо досвід Швейцарії, тому що вони якраз, у них ставка була нижче нуля. Інші ставки знизилися разом з, в принципі, тією політичною ставкою. Ніякої катастрофи на фінансовому ринку не було.
Я думаю, що відбувається зараз. At first blush, it seems as though В першу чергу, nobody would треба сказати, що ніхто не приймає радо негативні ставки. have not actually gone below zero. So it still seems actually that В принципі, ordinary citizen для звичайного громадянина, went to the bank, який йде до банку, і виявляється, що ніяких грошей зняти не можна, а баланс знижується і стає більш негативним, то це, звичайно, для людини буде потрясінням. Але, в принципі, спеціалісти вже прийняли ідею негативної відсоткової ставки. Якщо ти є інвестиційним банком, наприклад, і ти постійно продаєш, куплюєш цінні папери на мільярди доларів, do that all in cash, you will то ти можеш keep your money in a тримати свої гроші на negative half of рахунку, в якому є негативна ставка, і це, dollars of cash. можливо, більш дешево і не так дорого, як тримати ці гроші у готівці. І це потребуватиме дуже багато охорони і заходів безпеки. Negative interest rates can go. Ну, не знаю, наскільки можуть ставки опускатися, але цікавим є відкрите питання, наскільки вони можуть йти в негатив до того, як станеться щось справді дивне. Якщо ставка стане, наприклад, негативною на 10%, то, звичайно, будуть якісь хедж-фонди, які Get huge warehouses and lots of побудують дуже великі склади і будуть lots of cash. купувати готівку, The fact that cash pays zero, you can borrow negative 10%. і ти можеш, в принципі, таким чином, вони можуть таким чином спрацювати. Але знову-таки у Швейцарії Rates have gotten down to minus зараз 0.75. ставки впали на 0,75 мінус, Happened, і nothing strange нічого happened. дивного там не відбувається. Our guess is that maybe interest rates could get down to, let's say, negative Ну, я думаю, що якщо ставка впаде на мінус 2, before people то start щось to може worry вже very much. відбуватися. It could be І саме тоді, може, вже будуть переходити більше в готівку. Дякую за ваш виступ та ваші відповіді. Моє питання буде менш таким складним. Як ви думаєте, скільки років треба, щоб вийти на докризові ставки asking about what the Fed will do. за ФРС? Що ви кажете, що буде робити ФРС для того, щоб підвищити відсоткові ставки, і скільки років нам піде на те, щоб ставки повернулися до докризових показників? Ви сказали про докризові ставки? Так. So, in the summer of 2007, Улітку 2007 року ставка ФРС, і, на мою думку, so probably the crisis in the US ну так, began with криза почалася у США, of overnight коли money markets in the summer у of нас 2007. Before that, звернулися овернайти. До цього 5.25%. ставка була десь 5,2, 5,5. Коли можна буде повернутися, через скільки років до 5,5? That could never happen. Можливо, цього ніколи вже не буде. Або, принаймні, на це піде дуже багато часу. You know, the Fed currently ФРС на сьогоднішній день, якщо повернутися до 2% тут, inflation target. інфляційні очікування 2%, чи ціль інфляційна. So the Fed says they're expecting interest rate as the economy recovers. От, в принципі, з відновленням економіки ставки десь підвищаться до рівня 3. You know, so I think it would take a very Але я думаю, на це піде inflation going quite a bit above the target. багато часу, інфляція вийде за свої межі. Strong economic expansion. Або, принаймні, буде дуже велика економічна експансія без перегріву економіки. Для того, щоб відсоткові ставки підвищилися за 3% і вище. Literally could be Ну, чесно кажучи, не знаю, може це і ніколи не буде. unless the Fed raises the inflation target. Ну, принаймні, якщо ФРС, звичайно, підніме Very long інфляційну ціль, back anywhere near. то тоді це може бути, може вирости до 5%. Це правда. Доброго дня. Дякую за Can I speak Ukrainian? Could I speak Ukrainian? Yeah? It's possible.
This interpreter Thank you. speaking now. Thank you very much. Мене звуть Борис Кушнірюк. Я My name is працював Boris Kushneruk. в Національному банку. I used to work for the радником National Bank of уряду, Ukraine. був голов- I'm not hearing. Are you? Can you hear me now? Maybe if you could just do a, can you do a, maybe just an informal? To translate? Yeah? Yeah, okay. Okay. First, I was a chairman. У мене українська просто не дуже. Я був головою комерційного банку, був консультантом в уряді України. І в мене є проблема проведення дискусій з НБУ про відсоткову ставку, про політику по ставці в НБУ. Саме тому я думав українською говорити, бо мені складно цю англійською. The problem is not 1, 2, 3. This is English. Interpreter into English. Окей, я зрозумів. Питання полягає в тому, що в Україні інфляція носить переважно немонетарний характер. Вона не залежить від грошово-кредитної політики Центрального банку. І, на моє переконання, проблема полягає в тому, що сама в умовах, коли Національний банк насправді не впливає на той рівень інфляції, який є, який пов'язаний з встановленням, підвищенням тарифів на комунальні послуги, чи є імпорт інфляції, то в цьому випадку намагання Національного банку монетарними методами обмежити немонетарну інфляцію не тільки не допомагають українській економіці, а навпаки заважають їй. Крім того, на відміну від Сполучених Штатів, де передбачено, що ФРС відповідає і за рівень зайнятості, у наш голова Національного банку з гордістю каже, на щастя, ми не несемо відповідальності за той рівень безробіття, який є в Україні, і за той стан економіки в Україні. Наше завдання – забезпечити лише певний рівень інфляції, на який вони насправді не впливають. І в зв'язку з цим це призводить до того, що якщо порівнювати монетарну інфляцію, яка є, наприклад, за минулий рік за даними Національного банку і Держкомстату, інфляція склала, індекс споживчих склав 12,5%. Але якщо проаналізувати, то, по-перше, навіть там не дуже коректно порахована ця інфляція, але, по-друге, якщо брати монетарну складову, то вона складає лише 2%. А при цьому ставка Центрального банку складала від 20, потім стала там 15, 16, 15%. Таким чином, це призводило до того, що вони скоріше тиснули на економіку, кредитна активність не збільшувалася, навпаки, постійно скорочувалася. В зв'язку з цим у мене питання, в якій мірі взагалі, умовно кажучи, розгляд моделі інфляційного таргетування, в якій мірі ті моделі, які використовуються центральними банками розвинутих країн, в якій мірі вони взагалі коректні по відношенню до країн з перехідною економікою, до яких відноситься і Україна. Тобто в якій мірі вони можуть взагалі бути порівняльні і в якій мірі вони не шкодять взагалі економічній ситуації. Thank you. Even do a lot of harm to the developing economy, among those that are practiced in the highly developed ones. Okay, thank you. I think I understood most of that. Я думаю, що більшість я все-таки зрозумів. So I think the main part of the question is. Отже, основна частина питання полягає в тому, чи є інфляція чимось таким, що може контролюватися Центробанком, і які ж все-таки можуть бути побічні ефекти від цього. В основному я вважаю, що Мілтон Фрідмен розуміється на економічній та монетарній політиці дуже добре. І колись він сказав, я багато більше знаю про українську економіку та монетарну політику, ніж 2 дні тому. Вже зараз я вже майже спеціаліст. Але Мілтон Фрідмен сказав, що інфляція, вона є завжди монетарним феноменом. Вона завжди є, включаючи сьогоднішню Україну. Я хочу з вами погодитися з тим, що ви принаймні сказали.
Ми це знаємо з історії. Хвилинку вам розкажу про історію Сполучених Штатів буквально, але я думаю, що поговоримо більше про те, чи можна це застосовувати. Те, що ви щойно сказали, є відголосом тих дебатів про інфляцію ще в 70-ті роки. От політики в 70-х, тут ті темні часи інфляції більше за 10%, люди тоді що казали? Дуже багато було песимістичного настрою з приводу інфляції. Казали такі речі, типу, інфляція виникає тому, що енергетика росте, ціни на енергоресурси ростуть. І не можна контролювати ціну на нафту, наприклад. Тому це тягне інфляцію за собою. Бо компанії хочуть заробляти більше. Не через те, що люди просто жадібні чи що, і Центробанк не може зробити людей менш жадібними. Є різні теоретичні аргументи з різних боків, які надходили. Чи це монетарна проблема, чи це не монетарна проблема. Але Пол Вокер довів наступне. Якщо Центробанк хоче знизити рівень інфляції, і якщо вони можуть це зробити, вірніше, і це можна тоді зробити, піднявши ставку. Частина цього рівняння полягає в тому, що це може бути дуже дорого коштувати. Якщо Центробанк підвищує ставку дуже зависоко, це може знижувати економічну діяльність і, в принципі, знижувати чи підвищувати рівень безробіття. А це відповідним чином буде тиснути на інфляцію. Тому я вважаю, що досвід ваш також дуже подібний до інших країн. Коли Центробанк приймає, наприклад, рішення, так, ми хочемо знижити інфляцію, і ми зробимо все, що можливо для цього, вони найчастіше досягають свого успіху. Але дуже велика ціна в цьому завжди. Можна дуже довго дискутувати з приводу того, наскільки низькою має бути інфляція. Навіть якщо той побічний ефект полягає в тому, що добре мати якусь подушку проти нуля, так? Щоб не занадто швидко і високо піднімати інфляцію, бо це може задорого коштувати. Бо стрімке зниження інфляції буде потребувати збільшення ставки. Тобто Центробанк, в принципі, це може зробити. Це, в принципі, рішення, бо, в принципі, інфляція є монетарним феноменом. Бо вони можуть, Центробанк справді має здатність знижувати інфляцію, коли вони цього хочуть. Перш за все, хочеться вам подякувати за те, що ви поділилися своїми думками з приводу монетарних різних механізмів регулювання інфляції і ту точку зору, що політика, яка нами зараз реалізовується, дуже подібна до тієї, яка практикується в більш розвинених країнах. Всі зараз спостерігають за розвиненими країнами, які мають рівень інфляції нижче за 2%. І в них видається так, що в них не було таких великих проблем з інфляцією ніколи. Проте ця політика може бути не тільки корисною для розвинених країн, а може практикуватися у більшості країн, що розвиваються. Моє питання дещо з іншого спектру. Хочу спитати вас про оптимальний рівень інфляції. Так, ви підняли це питання, що вона зараз занизька у розвинених країнах. У мене є певні опасіння з приводу практичних кроків. Наскільки центробанки розвинених країн досягають своїх інфляційних цілей, коли в них навіть цілі вищі, ніж реальна інфляція. Я розумію, як це можна зробити в такій ситуації, коли інфляція вища цілі. Це просто конвергенція цільової та реальної інфляції відбувається. Інфляція дуже сильно залежить від інфляційних очікувань. І коли очікування
От у Центробанку виникають часто проблеми з рівнем довіри, з переконливістю своїх аргументів. Це моє перше питання. І ще одне питання стосується країн, що розвиваються, такі як Україна. Які можуть бути наслідки застосування подібної методики? З одного боку, здається, що інфляція в Україні ми завжди використовували монетарні стимули, і тут ці інструменти працюють більш ефективно, ніж в розвинених країнах, певно. От, наприклад, чеський Нацбанк останніми 3 роками також цим займається. З іншого боку, волатильність і вразливість такої економіки перед різними потрясіннями є вищою, ніж у економіках розвинених країн. І набагато простіше дійти до такої ситуації, коли такий шок чи потрясіння призведе до того, що відсоткові ставки можуть вдарити по нулю. Так. Так, перше питання. Перше питання, яке стосується, чи можна підняти інфляцію, якщо вона нижча за 4%? Чи можна до четвірки підняти? Це дуже хороше запитання. Я вам вже казав, що, відповідаючи на попередні запитання, давайте скажемо, ми хочемо досягти рівня інфляції 4%. Якщо вона вища за 4, то завжди можна механізмами Центробанку її знизити, натиснути на це, піднявши, наприклад, відсоткові ставки. А якщо недостатньо, іноді можна і вище підняти. То інфляція тоді впаде. Але знову-таки через нульове обмеження аргументи, які приводять деякі люди, полягають в тому, що особливо у єврозоні, де інфляція нижча за ціль і відсоткові ставки є негативними. Враховуючи те, що ти не відповідаєш своїй цілі, то якщо ти її ще піднімеш цю ціль, то в принципі її взагалі не можна буде досягти. Я не впевнений, чи є відповідь хороша на це запитання. До цього треба дуже активно і обережно ставитися з точки зору саме комунікації. Для цього, можливо, потрібен буде час. Ось яким от використання якраз політики випереджувальної індикації може бути одним з інструментів. Тобто обнародування цієї інформації заздалегідь. Саме випереджувальна індикація, кажуть так, відсоткова ставка 0, і вона буде нулем ось стільки-то часу, або буде вона нулем до того, як підніметься до якогось певного рівня. Дуже мало ймовірно це буде робити ФРС. Я думаю, їхня політика буде полягати в тому, що вони можуть сказати іншим чином, що інфляція, вірніше, ставка буде нульова до досягнення рівня інфляції, наприклад, у 4%. Тобто ми не будемо піднімати, наприклад, відсоткову ставку до того моменту, коли інфляція досягне рівня 4%. Тобто, якщо от вони, певно, таким чином будуть достовірність свою формувати. Тобто, якщо політика користується довірою, то, в принципі, люди можуть звикнутися з нульовою ставкою протягом тривалого часу, і це може мати досить експансивні наслідки. І, в принципі, з часом виведе інфляційні показники на 4%. Я думаю, що зараз Центробанк, якби хотів, то міг би сказати, так, от у нас є одна ціль, це досягнення рівня інфляції в 4%, і ми будемо над цим працювати. Головне, щоб вони не сказали зразу, що ми зразу ми зробимо 4% вже завтра. Так, яке ваше друге запитання? Для країн, що розвиваються, дивіться, для розвинених країн
враховуючи ту симуляцію, яку ми робили, і методики, про які я казав, я б сказав, що якщо інфляційна ціль має бути принаймні 4% для Сполучених Штатів або єврозони. Замість 4 я б навіть сказав би 5, бо людям четвірка взагалі не подобається чогось. Може 4-5% інфляції може бути більш-менш оптимальним з точки зору інфляційних цілей. Якщо я правильно зрозумів, про що ви питали, ви можете, в принципі, думати про те, що волатильність країн, що розвиваються, вища, ніж у розвинених країн. Ну, ви знаєте, тут можуть бути різні зміни у потоках капіталу, ситуації можуть бути різні. Щодо економічної волатильності, треба сказати наступне. Те, що ви щойно сказали, я з вами погоджуюсь. Вам потрібні, напевно, більші відсоткові ставки. Не більше, а на більший порядок знизити відсоткові ставки. Я, чесно кажучи, не знаю, яким чином зараз відбувається політика зниження норм відсоткових ставок в Україні, якщо така є. Але ніхто не може сказати в кожній конкретній ситуації, вірніше, яка ставка буде оптимальною. Може і 6% буде кращою за 5 іноді, ніж навіть 2, 3 чи 4. Можливо, вам треба, знову таки дивіться, під час Великої рецесії в США правило Тейлора говорило про наступне, що відсоткова ставка мала бути понижена до мінус 6%. Навіть у Штатах була така школа думки про те, що можна було б знизити ставку до мінус 6%. Але наскільки ж високою мала бути інфляція тоді? Дякую за дуже цікаву лекцію, чудові поради. Я також хотів поставити своє запитання. Перш за все, щодо проблеми переходу до вищої інфляційної цілі. Ви багато говорили про те, що зараз відбувається високий дезінфляційний тиск, і треба зараз піднімати рівень інфляції, бо зараз дуже неприродно бачити такі фінансові розриви, які мають місце, і потрясіння. І треба, в принципі, це живить фінансовий дисбаланс. Хочеться почути вашу думку з цього приводу. Моє наступне питання. Я думаю, що основна логіка для підвищення інфляційної цілі – це мати певні якісь стабілізаційні переваги. Інфляційна ціль, ми можемо, в принципі, поміняти структуру очікувань і структуру взаємозв'язків між поточною інфляцією та перспективною інфляцією і відсотковими ставками. У перехідний період і після нього структура стосунків між довгостроковими ставками та інфляцією можуть мінятися. І Центробанк може, в принципі, втратити ці додаткові переваги від стабілізаційної політики. Що ви думаєте про це? Так, ви просто по кілька питань задаєте, і в мене батарейка вже сідає. Отже, є такі представники, як економісти, як Клаудіо Борео. Ми багато це обговорювали при написанні цього звіту, що призводить до цих бульок надувних, до фінансових крахів тощо і дисбалансів. Моя відповідь може бути така. Ми багато чого навчилися, чому навчилися з кризи 2008 року. У боротьбі з цими дисбалансами та тими бульбашками, які зрештою лопнули.
Нам багато ми чули про те, що ці всі дисбаланси, вони тимчасові, ці бульбашки, вони нічого не дадуть у ціні на активи. Але урок був важким. З цієї кризи ми побачили, що ці бульбашки і дисбаланси можуть бути дуже небезпечними. І якраз вже центробанки ставляться з більшою увагою до цих феноменів. На цьому хочеться сказати кілька моментів. Перший, якщо ми говоримо про приклади дисбалансів та бульбашок, вони в основному надходять від періодів дуже потужного зростання та перегріття. Коли фондові ринки просто знаходяться в ситуації буму, або, наприклад, бум нерухомості 90-х років у Штатах. Те, що багато економістів називали надлишковим зростанням чи перегріттям котировок. Я вважаю, що ситуація на сьогодні у розвинених країнах виглядає таким чином. Знову таки, США, в принципі, повернулися до рівня обсягів промислового виробництва взагалі. Все одно дещо депресія ще відчувається, але дисбаланси та перегріття і бульбашки, вони є справді дуже небезпечними в такому середовищі. Іншими словами, я б більше переживав за монетарну політику. Чи може вона, чи насправді вона не стимулює взагалі ці бульбашки, і чи сама вона не сприяє цьому краху? Чи є вона достатньо стійкою за різних обставин? Я знаю, що принаймні в США деякі люди пропонували такі механізми, яким чином можна виміряти рівень ризику чи якийсь дисбаланс. У мене є колега у Університеті Джона Гопкінса, Карлос Барбера. Він побачив цей спред ставки між AAA та AAA, оту премію, яку ви отримуєте за ці бонди, враховуючи ризики. Якщо подивитися на 90-ті ще роки, коли був економічний бум і активи росли просто як гриби після дощу, і якраз до кризи 8-го року ставки, спред цієї ставки був дуже стиснутий. Було багато таких ризикових, високоризикових активів. І якщо подивитися зараз і порівняти ту ситуацію з сьогоднішньою, звичайно, в кризу ці премії виросли дуже значно, зараз повертаються до історичних показників, але все одно залишаються досить високими. Отже, підсумовуючи, треба сказати наступне. В теорії я можу побачити, що якраз така експансійна монетарна політика також може призводити до дисбалансів і перегріття. Яке на ваше друге запитання? Так, щось там було про інфляцію. На жаль, не чути. Можливо, ви б мені сказали, чому це може мінятися, бо я, зрештою, думаю, що Федеральний резерв може залишатися на 2% очікуваної інфляції. При піднятті такої ставки чи цілі інфляційної до 4%, то я думаю, що потрібен буде час, щоб до цього дійти. Я, в принципі, є прихильником того, щоб інфляція залишалася стабільною на рівні близько 4%.
Таким чином, я думаю, ми б досягли нормального еквілібруму. Якщо, наприклад, 2% інфляція нам формує відсоткову ставку 3,2, то так само можна пропорційно було б зробити з 4% ставкою. На жаль, питання я не чую. Ну, дивіться, базова класична теорія економіки говорить про те, що принаймні у довгостроковій перспективі інфляція є абсолютно пропорційною. Давайте, у нас ще є час на одне запитання, якщо можна. Дякую, мене звати Давид. Я також є студентом тут. У мене є запитання до вас. Дуже є висока кореляція між інфляцією в Україні і девальвацією. І девальвація стає трендом у більшості країн, що розвиваються протягом останніх років. Чи можна розглядати інфляційний таргетинг без обмінного курсу? Це проблема, з якою стикається не тільки Україна, але є і ця проблема в Туреччині, Вірменія, Грузія. І усі ці країни мають проблему девальвації. І це одна з причин підвищення рівня інфляції. Ще одне запитання. Та дайте я на це щось скажу. Дякую. Я хочу сказати вам наступне. Я думаю, що це буде відповідати політиці МБУ, якщо ні, то вони мене поправлять. Чи може Центробанк справді контролювати інфляцію? Це знову питання в ці ворота. І з точки зору теорії і практики можна зробити інфляцію досить контрольованою і вивести її на певний рівень, тримаючи її там. Рівень амортизації, в принципі, ну, дивіться, це частина підручника з економічної теорії, але, в принципі, відповідає дійсності, що Центробанк контролює лише якусь номінальний якийсь якор або номінальну якусь ставку чи номінальну ціль, враховуючи рівень амортизації. Ну, в принципі, вони можуть цього досягти, як я вже казав, відповідно, якщо вони готові піти на певні витрати. Або можна поставити інфляційну ціль і дотримуватися її. Ну і, в принципі, обмінний курс буде також мінятися відповідно. Я не знаю, в принципі, що може повпливати у девальвації на політику Центробанку щодо контролю над інфляцією. Якщо інфляція вища очікуваного рівня, і при цьому Центробанк хоче знизити рівень інфляції, не зупиняючи економіку. Ну, тут залежить все від того, чи закритою економіка, чи відкритою. Бо тут наслідки можуть бути різні. У перехідному періоді, що може допомагати і сприяти обмінному курсу, це також важливе питання. Все-таки я дотримуюся своєї ідеї, що Центробанк може керувати інфляцією і контролювати її, якщо цього бажає. Ну, дивіться, справді, дотримуючись політики інфляційного таргетингу, є певна такий взаємозв'язок між інфляцією та економічним зростанням. Якщо в нас ціль інфляція, то тоді ми можемо, в принципі, понизити рівень економічного зростання. В таких небагатих країнах, як Україна та
Грузія, звичайно, вони хочуть рости швидше, ніж інші країни світу. Чи коректно взагалі ставити такий пріоритет? Все-таки інфляція. І яким чином розібратися в цьому рівні? Це дуже хороше запитання. Я думаю, що ми можемо годинами це обговорювати. Я буду коротко говорити. Я абсолютно прихильно ставлюся до вашого запитання. Ви кажете, чи я підтримую інфляційний таргетинг? Ну, навіть якщо ми будемо дуже сильно піклуватися про економічне зростання, а також інфляцію, то я, звичайно, погоджуюся, що і в багатьох країнах, і в багатих країнах, так і в бідних, економічне зростання є важливим питанням. Отже, система інфляційного таргетингу може бути хорошим механізмом і для економічного зростання та результатів цього, і для інфляційних очікувань. Я це обговорював зі спеціалістами в НБУ сьогодні. Є деякі центробанки, які кажуть, що наше основне завдання – це стабілізація цін. А Федеральна резервна система в США каже, що в нас є подвійний мандат. Ми займаємося і інфляцією, і безробіттям. Ну, як завжди, американці люблять казати, що ми все робимо правильно. Не хочу цього казати взагалі, бо це не моє. Якраз важливість полягає в дуальності цього мандату. Я думаю, що повна відповідь на це запитання потребуватиме дуже багато часу, але саме механізм інфляційного таргетингу є дуже ефективним і для стабілізації та зростання економіки, і для контролю інфляції. Є певні часи чи проміжки часу, коли між цими двома можуть бути конфлікти, справді, між цими двома частинами цього мандату. Бо інфляція часто виходить на переднє місце. І часто центробанкам доводиться навіть вносити певні відхилення у свої інфляційні цілі для того, щоб забезпечити збалансованість відповідно до очікувань і прогнозів. Ми вам дуже дякуємо. На сьогоднішній час давайте поаплодуємо. Для тих, хто слідкує за нами онлайн, можете залишити свої коментарі або запитання. Дякую за те, що прийшли. Ну і насолоджуйтесь.